Навіть у скруті українці не втрачають почуття гумору. Як показує практика, це допомагає не лише тримати у тонусі моральний дух, а й долати ворога. Так, щиру посмішку на вустах у мільйонів викликали роми. У топі історій така. Недалеко від Каховки чоловіки примудрилися поцупити російський танк. Схожою підприємливістю відзначився і літній чоловік, який віджав у росіян фуру боєприпасів. Секретами своєрідної спецоперації з військовими він не поділився, але позитиву додав. З таким суперподарунком інакше бути не могло. А ось цей чоловік – приклад незворушності. Він примудрявся палити цигарку, передислокуючи у більш безпечне місце міну. Сміливець розчистив дорогу поблизу Бердянська не лише для українських військових, а й для мирних жителів. Але ми все одно нагадаємо – така самодіяльність дуже ризикова. Долучаються до боротьби з ворогом і анонімні хакери. Нещодавно вони змогли запустити в ефір російського телебачення чудову українську музику, а ще хакнути держсайти РФ і злити базу даних з особистими даними співробітників ворожого Міноборони. На відміну від українців, росіяни демонструють не найкращі інтелектуальні риси. Приклад тому знаменитий «Рудий ліс» у Чорнобилі. Здається, про радіоактивні окопи чули всі. І наостанок про дуже швидкого, але не дуже розумного військового орків. Втікаючи від українського коптера, російський Форест Гамп привів його до позиції, де відсиджувалися його колеги по зброї. Наші артилеристи скористалися цим сповна. Олег Ендриксон. Цей день.